Кропива Продакшн представляє. Кажіть, пишіть про мене, я цьому навіть радий. Плітки, байки про себе читаю кожен день. З ким я вчора зранку, яку куштую страву, з ким ввечері буваю, з ким сплю, за що плачу. Я у тебе один, не замінить ніхто цю посаду. Я твій рідний кумир, Україна моя, ти кохана. Я у тебе один, і мене ти ніким не заміниш. Патріот, от і все, я горжусь тим, що я українець. Народився наш герой у селі Мечиславка на Кіровоградщині. Мати Меланія Григорівна працювала у бригаді. Батько Михайло Романович був їздовим. Сусіди стверджують, що малий Михайлик завжди тягнувся до великого мистецтва. Змалку прагнув бути поруч з видатними діячами культури. І навіть власноручно приймав участь у створенні деяких світових шедеврів. Схоже, саме тоді він зрозумів два ключових правила сучасного життя. Перше, скромність – це найкоротший шлях до невідомості та бідності. І друге, критика – то найкраща реклама. Я в селі, коли був малий, то я, по-перше, був керівник такої, такий забіяка був. Керував бійками між вулицями, футболи грали між вулицями. Ну, тоді там називали це хулігани, зараз це менеджери. Михайло Поплавський любить називати себе селюком, який босими ногами прийшов до столиці. А ще людиною, яка володіє двома секретами. Як оточити себе людьми розумнішими за себе, а головне, як керувати ними. Вся родина Поплавських, збираючись за столом, дуже любила співати. Найгіршим співаком, за власним визнанням, був Михайло Поплавський. Я по 20 відер виносив кожен день, щоб корову напоїти, свиней напоїти, курочок покормити, приготувати щось поїсти. У мене ще два брати було, я там старший був, подвір'я замести. Бачите, у мене трошки ліве плече, трошки нижче, ніж праве. Тому що я, наприклад, з дитинства, років 5-6, носив по два відра на тільки на лівому плечі. Отак привик. Захоплення спортом загартувало нашого героя. Допомогло долати труднощі армійської служби, успішно працювати на шахті, героїчно битися з Міністерством культури. Але ми трохи забігли наперед. Це Поплавський з Білом Гейтсом. Це, напевно, з тренером. Спорт навчив колишнього гравця білоруської команди СКА Михайла Поплавського перемагати у будь-якій ситуації. Нашого героя можна було б вважати улюбленцем долі. У 44 роки він вже доктор, професор і нарешті ректор столичного інституту культури, який він сам колись закінчив. У нього було безліч планів, як перетворити вуз, що готував колись лише завідувачів сільських клубів та бібліотекарів, на сучасний університет. Але тодішнє керівництво Міністерства культури вирішило позбутися занадто активного і непрогнозованого ректора. Його незаконно усунули з посади ректора, потім завідувача кафедрою і нарешті професора. Є Божий суд. Є людський суд, напевно, один з найгірших – радянський суд. Інакодумці і першопроходці завжди страждали. Михайло Поплавський кинув виклик міністерству, вступивши з ним у багатомісячну судову тяганину.
зрозуміло, що вся прогресивна громадськість була на боці ректора-реформатора. Хвиля протестів пронеслася країною. Заява була така. Інститути культури не потрібні. Ну, гарячі голови, в нас же ж, ви знаєте, артисти розмовного жанру. Треба ж подумати, а потім казати. Нам потрібна тільки класика, а Київський інститут культури, приміщення, передати для партійних офісів різних політичних партій. Це ж таке було. Перемогти Михайлу Поплавському допомогло не лише сумління прокурорів та суддів, а й підтримка студентів інституту та Української студентської спілки, яку тоді очолював В'ячеслав Кириленко. На протязі 9 місяців йшло 3 судові процеси проти Міністерства культури України. І цей факт, що виграний процес судовий проти такого монстра, як Міністерство культури, я вважаю, що ми на шляху правової демократичної держави. Моя зараз головна задача, і це принципове питання, провести радикальну реформу в інституті, щоб десь в 96-97 інститут перетворити в Національний університет культури і мистецтв, і десь до 2000 року, щоб це був вищий навчальний заклад міжнародного рівня. Михайло Поплавський повернувся на місце ректора. Але ейфорія була короткою. Наслідки багатомісячного безвладдя були жахливими. На рекламу ні копійки не було. Все було розрушено, побито, парт не було, фортепіано побите. Ну, як то кажуть, дайте розруха, як після війни. У цей скрутний момент ректор зібрав своїх однодумців для мозкового штурму. І ось тоді команда Поплавського запропонувала ректорові вийти на сцену. Цей божевільний крок декому і навіть самому ректору спочатку здавався самогубним. Але він вирішив взяти вогонь на себе і зробити таке, чого не зробив би жодний поміркований ректор. Вони вирішили вчинити справжній скандал. Коли я вийшов з піснею «Юний орел», на мене накинулись засоби масової інформації з такою критикою, а ми спеціально зробили провокацію. Це йшла провокація, щоб привернути увагу до себе. Дуже важко було, тому що ви на суд подавати? Навіщо? Навіщо на суд? Ми ж цю провокацію чекали. І ми безкоштовно, ми закинули їм, як то кажуть, як на рибалки, і вони заглотнули. І почали мене критикувати. А ми спокійно знали, тому що через 2-3 роки конкурс в 5 разів збільшився. Значить, ми дивимося по результатам. Преобразил институт, ну, совершенно неузнаваемый. Ведь приходишь, одно, когда входишь, уже сердце радуется, все красиво, все хорошо, все чисто, все. Он такой сделал ремонт. И начали с туалетов, потому что культура начинается с туалетов. І сьогодні ви, коли в туалети заходите, слухайте, там музика грає, дезодорант, бумага, кілька видів на всі випадки життя.
Сьогодні створені 6 інститутів в структурі Національного університету культури і мистецтв. Сьогодні створений інститут театру, кіно і телебачення, де працюють ведучі спеціалісти, яких кращі з кращих в Україні. Сьогодні створений інститут мистецтв, де сьогодні є і дизайн одежі, дизайн стилю, дизайн інтер'єру, ландшафту, веб-дизайн. Це сьогодні потужний факультет дизайну, який сьогодні потужно розвивається, як у нас, так і в філіалах. Сьогодні ми можемо говорити про факультет хореографії, сьогодні, які є і класична хореографія, і сучасна хореографія, і бальна хореографія, народна хореографія, спортивна хореографія. Ми можемо багато говорити про театральну режисуру. Це є режисери естради масових свят, це є режисери драматичних театрів, актори, актори кіно і театру. Інститут кіно і телебачення Михайло Поплавський створив у ті скрутні часи, коли в руїнах лежало і українське кіно, і вітчизняне телебачення. Якби сьогодні випускники цього інституту якогось дня не вийшли на роботу, напевно, погасли б всі наші телеекрани. Я Катя Царик, навчалася в інституті кіно і телебачення на факультеті режисура кіно і телебачення. Третій рік займаюся кліпмейкерством і знімаю кліпи. Меня зовут Нателла. Я являюсь главным режиссером уже двух телеканалов, М1 и М2. Я закончила тут кино и телевидение. Антон, ты, Бо, Борис, и мой, Ребекка, Пола, Йоганна, и мой. Le dimanche pourrait... Я навчаюсь в Київському національному університеті культури та мистецтв на спеціальності режисер кіно та телебачення. І вже зараз, будучи студентом, я працюю на таких проєктах, як «Крок де зірок. Наша пісня» на посаді режисер ПТС. До речі, програми «Крок де зірок» та «Наша пісня» – це теж творіння Михайла Поплавського. Вони серед найбільш рейтингових програм першого національного телеканалу. Але до них ми ще повернемося. Серед випускників Київського національного університету культури і мистецтв чимало зірок. Наталя Могилєвська і Анні Лорак, Ірина Білик і Андрій Данилко. Кожний рік з'являються нові імена. Зокрема, Алан Бадоєв – один з найбільш талановитих молодих режисерів кіно і телебачення. Якщо згадати, наскільки був непопулярний цей вуз в Києві, і побачити, як зараз йде молодь, і яким став цей вуз. Це єдиний, може, вуз, який не ходить до держави з простягнутою рукою. То ми зрозуміємо, що це воно не виросло само, це все почалося з лідера. Дивлячись на енергію чоловіка, дивлячись на його, в хорошому розумінні, авантюризм, його щирість в спілкуванні з людьми, його настирність, його патріотизм багатющий, справжній, а не тріпло патріотизм, як у нас говорять, одне діло язиком, друге перти плуга. І студенти, які його обожнюють, і педагоги, які йому вдячні за те, що він вміє з ними працювати, і дає роботу, і дає свободу. Він не диктатор, не тиран. І вирішення тих питань, які виникають, вони ніколи не ставлять педагога в позицію того, що він десь довго чекає, щось когось там просить, не знає, десь обходить. Він приходить до ректора, він приходить сюди, приходить, і він має відкрити двері і відкрити серце. В святковому концерті беруть участь студенти Київського національного університету культури і мистецтв факультету хореографії, сучасної класичної, сучасної, народної та бальної хореографії. Михайло Поплавський розуміється на рекламі і робить все, щоб якомога ширше представити свій університет як у мас-медіа, так і в інтернеті. А показати є що. Серед педагогів – народні та заслужені артисти України, професори і доценти, лауреати престижних міжнародних конкурсів.
Ця танцювальна школа добре відома як в Україні, так і поза її межами. Не дивно, що переможцями останнього танцювального конкурсу Євробачення стали саме вихованці факультету хореографії Юлія Окропірідзе та Ілля Сидоренко. У нас є зірковий склад професорсько-викладацького складу і зірковий склад студентів. Це мої поплавки, яких я сьогодні максимально продукую, максимально на ринку диктують свої правила гри, закріплюються в державних і комерційних структурах. І сьогодні я щасливий, я гордий від того, що вони є, вони на плаву, і час розсудить, хто сьогодні на плаву, а хто сьогодні поговорить. Я вже казав, ще раз повторюю, що розумних багато, працювати нема кому. Жіноча краса – це те, що завжди цінував Михайло Поплавський. Напевно, саме тому і була створена Українська академія перукарської майстерності та декоративної косметики при Київському національному університеті культури і мистецтв. Тут готують модельєрів-перукарів, стилістів-візажистів та дизайнерів зачісок. В академії навчається майбутня еліта індустрії моди та шоу-бізнесу. Викладають в академії досвідчені викладачі, які пройшли підготовку у Франції, Італії, Німеччині, США та Росії. Коли я вийшов на сцену, і були баталії серйозні, і мене терпіли, значить, вважаю, що це демократія. Тому що кожна людина повинна робити те, що хоче. Я, наприклад, задоволення від того отримаю. До речі, енергетичне поле, яке заміряли Інститут біоенергетики, то сказали, що зашкалило ці всі прибори. І сказали, що Чумак і Кашпіровський, якщо разом взяти, вони відпочивають порівняно з вашою енергетикою, яку ви заряджаєте. Так що я, наприклад, я вважаю, що вихід Поплавського в телеефір носить лікувальний характер. Просто я це ще не об'явив. Мамо, мамо, вічна і кохана, ви пробачте, що був неуважний, знаю. Ви молилися за мене дні і ночі, сива моя нене. Це гімн матерям. Це я цією піснею, щоб кожен задумався, що він для своєї матусі зробив. Чи часто він приїжджає додому, як Михайло Поплавський, кожну суботу і неділю буває в матусі і ночує в неї. Це дуже великий стимул для кожної матері. Чи кожен із них, що забули своїх матерів, які в селах уже старенькі, немічні, виглядають кожний день їх, а їх немає. До речі, мій обов'язок ще заспівати пісню про батька. І завжди можна в суботу або в неділю мене застати, коли я готую любимі свої блюда в ресторані «Батьківська хата». Я одягаю поварський
костюм і стаю з задоволенням на кухню, відпрацьовую кілька годин. І ви знаєте, коли, наприклад, я угощаю, коли виходжу і дуже багато гостей, які приїжджають, і вони задоволені, оце саме велика насолода життя, тому що задача кожної людини – це робити людям добро. Вони, звичайно, коли мене бачать у костюмі повара, вони в шоці, тому що вони думають, що це двійник. Двійник приїхав Михайло Поплавський спеціально виходить. Так що я виходжу в зал, спілкуюся з людьми і пригощаю любимими своїми блюдами. Знов дорога повела, дорога від села і до села. Дорога. Він настільки перевтілювався, і всі 5 образів, які були в цьому кліпі, він настільки акторськи все це відіграв, що ну просто супер. Поважаю дуже цю людину тому, що вона талановита і багатогранна талановита. І не тільки викладає, не тільки веде свій прославлений університет, Національний університет культури, тому що Михайло Михайлович і сам видатний артист записує свої CD-роми, і всі їх слухають і ганяються по Києву, де б взяти ще один CD-ROM. Михайло Поплавський – автор багатьох книг та підручників. І це не дивно. Навіщо вивчати приклади з американського шоу-бізнесу, коли є вже такий власний досвід? Ті проєкти, які сьогодні є у команди Михайла Поплавського, це є і дитяча телевізійна програма «Крок до зірок», які сьогодні 10 років виповнюється. Це сьогодні святе, тому що діти, коли вони дивляться в очі і тобі вірять, коли ти йдеш, здоровайся з ними, і кажуть, Міша, привіт, або Поплавський, добрий день, Палаці Україна. Вони мене вважають за свого, якому довіряють. Оце саме головне. Склалася така ситуація, що якось українське з іронією все сприймалося. Але проєкт «Співаючий ректор», одне з головних була ідеологія цього проєкту – українська пісня, національна пісня, народна пісня. І з точки зору нашої пісні, я думаю, це єдина програма практично на сьогоднішній день – українська пісня. Хороші зйомки, хороші артисти і один з самих рейтингових програм на першому національному каналі. Я теж хоч маленькою часточкою причетний до цього проєкту. Пісня «Дорогі мої батьки» виконує золотий голос України Михайло Поплавський. Голосуйте за цю пісню, за своїх батьків і за мене. Вам все рівно, а мені приємно. Дякую. Є на світі моя країна, найчарівніша я. Дійсно є продовженням того патріотичного, ліричного і почуття любові, які потрібні дуже сьогодні. Для мене дуже важливо було те, що цей проєкт будувався на українській семантиці. Саме Поплавський започаткував «Крок до зірок» і чим розбудив національну ідею у самого, що називається, підростаючого покоління. У мене таке враження, що він на день народжує стільки ідей, що декому на рік, року буде мало. Я думаю, що в цьому його творчий талант, що він спробував обновити дещо із минулої нашої культури, надати йому сучасного звучання і подати його сучасній молоді. Але це завжди викликає посмішку. І ця посмішка завжди є доброю.
те, що він робить, це та сторінка, яку не бачили в подібних закладах за останні десятки років. Він зробив один з самих популярних закладів. Я б не тільки сказав би там в сфері культури, а взагалі, як взяти весь перелік вищих учбових закладів, я думаю, що це один із закладів, який котується у першій п'ятірці, першій десятці. Один з підручників Михайла Поплавського починається так. Уолт Дісней кілька разів зазнавав повного банкрутства, доки створив свою кіноімперію. Томас Едісон зробив 10 тисяч невдалих спроб, перш ніж запалала його електрична лампочка. Ансамблю «Бітлз» спочатку відмовили 50 різних фірм звукозапису. Авраам Лінкольн, перш ніж стати президентом, кілька разів програвав виборчі кампанії. Але, як казав Генрі Форд, люди дуже рідко зазнають справжніх поразок. Набагато частіше вони капітулюють самі. Сьогодні університет потужно розвивається. Якщо взяти бренд Голлівуда і бренд Київський, тоді Національний університет культури і мистецтв, то в Україні більше звучить Київський Національний університет культури і мистецтв. Я ще виходимо зараз, відкриваємо філіали в Москві, Рига, Варшава відкриваємо, і відкриваємо в Росії, в Тюмені. А я хочу сказати, і моя така, знаєте, мрія, щоб Київський університет культури був на першому місці всесвітньому по брендам, а Голлівуд був на другому після Київського національного університету культури і мистецтв. Оце моя така мрія максимум. Кожній країні є чим пишатися. Але цей бренд, створений Михайлом Поплавським, перевершити вже неможливо. Співати, танцювати, нехай про мене кажуть, що я не там стою. Але ж я тут єдиний, таких як я немає. Тримаємось, Україно, ми разом заспіваємо. Я у тебе один, не замінить ніхто цю посаду. Я твій рідний кумир, Україна моя, ти кохана. Я у тебе один, і мене ти ніким не заміниш. Патріот, от і все, я горжусь тим, що я українець.